Чого мерзнете? Заходьте всередину. Бельвенуці неля ностра фамілія. Що у перекладі з італійської, вітаємо вас в нашій родині. Як ви здогадалися, про скурівські смаколики сьогодні в ресторані «Фамілія». Цей заклад для відпочинку усією сім'єю, адже задумувався він і створювався людьми з великими родинами. Ще його називають рестораном з відкритою душею, адже душа ресторану – це кухня. Вона тут відкрита, і будь-хто може подивитися, як готується його страва. Ми можемо дозволити собі більше – піти на кухню і познайомитися з кухарями. Привіт! Друзі, запам'ятайте, з кухарями ніколи не вітаюся за руку. Тільки так. Ви ж можете привітатися словесно чи просто кивком голови, тому що це сушефи кафе «Фамілія» Денис та Юрій. Що ви нас навчите готувати? Сьогодні ми будемо готувати панкейки з карамелізованим гарбузом. Не буду заважати професіоналам робити свою справу, а сам приготую для вас особливу страву – знайомство з кафе «Фамілія». Інтер'єр ресторану розділений на 4 зони, у кожній з яких є свої приємності. Пішли знайомитись. Порожні рамки на стіні – це не родзинка ресторану «Фамілія». А от фотографії родин, гостей цього ресторану, усмішок, щастя у цих рамках – це дійсно родзиночка. Одна стіна вже заповнена, а інша чекає на щасливі обличчя. Можливо, на ваше. Для початку ми готуємо тісто для наших панкейків. Беремо, додаємо яйце, цукор, сметану. Замішуємо це все в однорідну масу. І трішечки підсалюємо. Додаємо розпушувач тіста і борошно. Поки ми замішуємо тісто, мій колега займається карамелізацією гарбуза. Додаємо воду, гарбуз, цукор, кардамон. В кінці додаємо цедру апельсина. Це одна особливість ресторану «Фамілія» – дитяча кімната. У дітей тут своє абсолютно все. Свої іграшки, свої розваги, свої мультики, книжки, своя подруга, професійна няня. І навіть меню теж особливе – дитяче. Затишна тепла тераса – ще одне місце, яке користується неабиякою популярністю в ресторані «Фамілія». Наш соус майже готовий, і зараз ми переходимо до панкейків. Цю та набагато більше інших смачних страв ви зможете скуштувати на другому фестивалі вуличної їжі «Проскурівські смаколики» 25 лютого у парку імені Тараса Григоровича Шевченка, місто Хмельницький. Готуємо презентацію панкейків. Викладаємо малину, м'яту. Боже, яка краса! Але кожній смачній страві, знаєте, чого не вистачає? От ви думаєте, там презентація? Ні. Людина, яка б її смачно з'їла. Я вже тут, але маю допомогти докласти своєї руки. Тепер, коли можна сказати сміливо, що готували разом, можна переходити до найсмачнішої частини програми – дегустації. Страва, яку можна сміливо називати американсько-українською, тому що це панкейки з гарбузом. І точно страва, яку ви можете скуштувати лише в «Фамілії», тому що це авторський місцевий рецепт. Впевнений, ми можемо разом охарактеризувати смак. Знайдіть словник синонімів, відкривайте літеру «С», «смакота» і читайте все, про що я зараз думаю, а я поки насолоджуватимусь. Генеральний партнер проекту – хмельницькі ковбаси «Верест». «Верест» – смакуй найкраще.